Народний театр «Креатив» продовжує дарувати свою творчість мешканцям Коростенської громади. 9 грудня о 17 годині в міському палаці культури відбудеться прем'єра детективної вистави «Скелети у шафі». Вистава проходитиме на благодійній основі. Усі зібрані кошти будуть перераховані на потреби ЗСУ. Вистава, яка має відбутися 9 грудня, як і всі вистави «Креативу» від початку війни, є повністю благодійна. Всі кошти, які ми збираємо під час проведення вистави з продажу квитків, ми передаємо нашій волонтерській організації «Волонтери Фортуни», які вже, власне, пускають їх на потреби Збройних сил України. Так як всі актори креативу від початку війни в абсолютно повному складі почали волонтерити, в 22-му році у нас не було нових робіт, але ми по можливості повторювали те, що мали в доробку, і знову ж таки всі вистави були благодійними. Ми дуже дякуємо глядачам за те, що ви відгукуєтесь і підтримуєте нас. Нова вистава мала вийти ще 20 березня 2022 року, проте війна змусила змінити плани усіх українців. І ось 9 грудня 2023 року на коростенського глядача чекає захоплюючий детективний сюжет. Вистава дуже крута. Це новий для креативу жанр. Це детективна вистава зі справжнім вбивством, зі справжніми детективами. І це та вистава, яка буде тримати глядача до самого кінця в такій страшенній інтризі, хто ж все ж таки виявиться вбивцею. Тому ми нашій Діані Волківській дякуємо. Це дійсно буде талановито. Якщо у нас вийде все так, як ми задумали, то це буде гарно. Всі квиточки продаються в касі міського палацу культури. На 9 грудня у нас лишилися вільними тільки 5 рядів. І за що ми дуже, знову ж таки, вдячні нашому глядачу. Повтор вистави «Скелети у шафі» планується на 24 грудня. Шановні коростенці, ми запрошуємо вас, не дивлячись на такий важкий і непростий для нас час, трішечки відволіктися, отримати позитивну емоцію. І нехай ця вистава не про війну, то так, як вона була написана до того, але мені здається, що тим самим ми зможемо трішечки перенестися в якийсь інший час, забути про наші реалії, тому ми дуже вас запрошуємо, дуже будемо вдячні і взагалі дуже дякуємо нашим коростенцям і як волонтери за постійну підтримку нас та наших захисників.